Музика, ти заводиш співоборота, даже коли не сезон, на тебе охота. Чолота й ладоні вологі стали, взглядом сим ти плавиш метали помале. Накаляться атмосфера, і ти сідаш у мій Ford Sierra без слів. Тебе везу до себе думі, ми мовчки все з тобою поняли самі. Очі бездонні, як Мар'янська впадина. Позад них я забув, ож машина крадена. Бампер на скотчі, 12 годин ночі. Спідометр казить, летиме коротше. В общем, класика жанру, тормозять полісмени. Паркуюся збоку, мала розгублена. Не виходячи вон, у машині сидимо ми. Мент у вікнові, я кажу, які проблеми? Думав їм раніше, такое бувать лиш у кінах. Не звідаючи документи, чия машина. Хватить стояти, каже, пора іти вам. Кліпать і шепче, з ним Святого Валентина. Шокований стан, на лицях улипка. Коли у нас все сміє, мені не важно вшитко. Ми в хижі мою, я предлагаю напитки. Женщина готова, то нараз було видко. Вино по сосудам, розливаться по нашим. Після 5-го стакана вона вже краще. По очам вижу, дама залипає, засинає. А я би на сон час не гаяв. Максимально хочу логічного кінця. Двері заскрипіли, там вижу її віця. Він на неї рече, напилася скотина. А мені базарить з Днем Святого Валентина.